Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість, який дуже давно вже у нас в ефірі не був. Дуже шкода, тому що це дійсно людина, яка займається однією дуже важливою історією. В нього багато цікавих, звичайно, активностей, але от ми сьогодні особливу увагу приділимо тої історії, де, власне, він є керівником моніторингової групи по санкціях та свободі судноплавства. Якщо дуже коротко і просто пояснити, наш нинішній гість – це та людина, яка відслідковує, власне, те, що називається словом, хоча який він нафіг тіньовий, ну, менше з тим, називаємо його так звикли називати, тіньовий флот Росії, нафта російська, куди хто куди йде, везе, куди йде російський експорт і решта, і всього такого. Тобто, ну, в принципі, власне, історія про те, що от ця людина, його проект відслідковують, по суті, по великому рахунку, кровоносну систему цієї війни. І все це пан Андрій Кліменко, який ще також керівник проекту в Інституті Чорноморських стратегічних досліджень, головний редактор Black Sea News. Вітаю вас, пане Андрію. Правильно представив, нічого не наплутав в вашій діяльності. Все правильно. Чудово. Ну, тоді пропоную одразу, власне, і розпочати з якраз такі з історії, скажімо так, то, що називається словом сірий флот, чи як завгодно. Отже, розкажіть, будь ласка, що відбувається з тими моментами, особливо з урахуванням нових санкцій, які були введені не так давно європейцями, американцями. Тобто, наскільки це впливає, бо, на жаль, із того, що ми бачимо, російські доходи від, наприклад, продажу нафтопродуктів тільки ростуть. І це дуже погано, тому що ми прекрасно знаємо, що коли у Росії є гроші від сировини, вона буде продовжувати спецоперувати ще дуже довго, на превеликий жаль. Ну, виправте мене, будь ласка, або прошу, вам слово. Ну, ні, ви абсолютно праві. Дивіться, тут так, щоб не перезавантажувати слухачів, глядачів цифрами, зробити їх зрозумілими, ну, кілька таких основних цифр. Ну, візьмемо травень цього року. Травні цього року, ну, приблизно там картина змінюється по місяцях, але не так, щоб щось було кардинально. Тобто, з квітня ми взяли, крім Чорного моря і російських танкерів, що везуть російську нафту і нафтопродукти з Чорного моря, ми додали ще й Балтійське море. І зробили висновок, що це дуже правильно, тому що там все набагато більше, ніж з Чорного. Тобто в травні, тобто ми знаємо кожен танкер, який виходить з російських портів Чорного і Балтійського морів, його власність, його тоннаж, куди він йде, там скільки в нього нафти на борту і таке інше. Тому такі цифри, які, чесно кажучи, ну, вони викликають такі дуже потужні реакції, скажімо так, м'яко. Травень місяць, Балтійське море, 11,5 мільйонів тонн російської нафти на експорт. Чорне море – 3,5. Ну, буває там на півмільйона більше. Ну, разом це 15 мільйонів тонн сирої нафти. Є ще приблизно 6-7 мільйонів тонн нафтопродуктів з обох морів, з Чорного і Балтійського. Але у порівнянні з нафтою це, ну, значно менше. Отже, 15 мільйонів тонн сирої нафти. Якщо це порахувати так, по середнім оцінкам вартості нафти Urals на цей місяць, це приблизно 11 мільярдів доларів на місяць, що за рік складає приблизно 130 мільярдів доларів російської виручки від експорту сирої нафти. Це більше, ніж уся допомога Україні з Європейського Союзу, від МВФ, від Сполучених Штатів, як фінансова, що йде до нашого бюджету, так і вартість того озброєння, навчання українських військових за кордонах, там техніки і так далі. Тобто, якщо ми не зупинимо світом, не зупинимо оцей вічний двигун російської агресії,
якщо щомісяця, да, Росія буде заробляти на експорті нафти більше, ніж Україна отримує допомоги, війна не закінчиться. І це, на наш погляд, дуже важливий такий висновок, який ми активно просуваємо за кордоном, в експертах, в урядових колах, тому що і ми зараз загострюємо цю тему, ми кажемо, треба негайно шукати всім цивілізованим світом засоби, як припинити цей потік нафтодоларів. Тобто, куди воно йде? Абсолютний лідер – це Індія. Індія отримує ну, половину, можна сказати, що половину обсягів цієї нафти. Це, звичайно, питання, я завжди кажу, коли ми чуємо, що якась країна нам друг, а якась не друг. Так от, країна, яка найбільше спонсорує російський бюджет, російський військово-промисловий комплекс, російську економіку, нам точно не друг. Хто б що не казав. Якщо брати нафтопродукти, то переважна більшість нафтопродуктів іде до Туреччини. І це, на наш погляд, теж ну, на рівні 60%. І це, на наш погляд, теж загострює питання, а хто нам Туреччина? Друг чи не друг? Да? Сусід? Партнер? Ні, Туреччина, судячи по цим показникам, вона нам зовсім не друг. І це треба, ми відкрито кажемо про це, і в тому числі нашим урядовцям і дипломатам, що треба враховувати цю статистику, незважаючи на там всілякі байрактари, і незважаючи там, колись було їх посередництво при звільненні наших полонених. Тобто вони фінансують на сьогодні російську агресію. І в принципі, ми розуміємо зараз, як це можна зупинити. І однак на сьогодні близько 30 танкерів є в санкційних списках Європейського Союзу. Це останній, 14-й багатостраждальний пакет. І приблизно там близько 70 танкерів є в списках Сполучених Штатів Америки. Це добре, але порівняємо це з кількістю тих танкерів, які беруть участь в експорті російської нафти. З Балтики в травні це було рівно 100. 100 танкерів. А з Чорного моря це було приблизно 30 танкерів на місяць, 30-40 танкерів на місяць, там десь сирої нафти. Тобто, а оскільки там судна йдуть далеко, ну, з Балтики до Індії, до Китаю, значить, танкери йдуть місяць і більше місяця. З Чорного моря до Індії, Китаю теж близько місяця. Тобто, повертаються вони, значить, не кожного місяці. Тобто, оцю цифру 130 в сумі, ну, можна абсолютно легко помножити на 2, а на практиці це буває так, що і на 3. Тобто приблизно 500 танкерів на сьогоднішній день вивозять сиру нафту з Російської Федерації. З них ми бачимо ну, близько 100 з них під санкціями. Тобто під санкціями лише 20%. І звичайно, що... Вибачте, пане Андрію, я хотів спитати, сорі, просто ну, заради уточнення. Ну, от це ж Євросоюз, останній пакет санкцій, якраз там нібито було чітко сказано, що одною з головних цілей цих санкцій є якраз такі оці от типу танкери. Так там щось нове вони ввели чи ні? Ну, в них вперше з'явилися танкери в санкційних списках. Ага, в кількості от... 27, здається. Ага, ясно. Все. При тому, що ну, ми ж всі знаємо, уявляємо себе карту світу і карту Балтійського моря. Тобто це море, на якому майже всі країни, всі крім Росії, це країни-члени НАТО і члени ЄС. Так.
І от, значить, ми останніми там тижнями на багатьох зустрічах з іноземними колегами кажемо: ну дивіться, ну що це за безпорадність? Вони йдуть, ці танкери йдуть Балтикою, вони проходять датські протоки, Категат, Скагерак і так далі. Тобто протоки, які пов'язують Балтійське море з Північним, з Атлантичним океаном, і після немає іншого шляху з Балтійського моря. Зробіть щось. Наприклад, забороніть їм сплачувати будь-що при проходженні протоку. Забороніть їм користуватися послугами лоцманів і іншими послугами, які надаються, там гідрографія і все таке інше, які надаються всім суднам, які проходять. Після того ці танкери йдуть через English Channel, он же переходить Ла-Манш, так? Це Британія і Франція, члени країни-члени НАТО. Тим більше, що Кемерон нещодавно таке дуже потужну заяву зробив, що треба їх зупиняти. Ну, у вас же є можливість. І така ж сама можливість. Не надавайте їм послуг, які пов'язані з проходженням британських, французьких протоків. І в Британії, крім того, є ще й Гібралтар, через який вони заходять в Середземне море, і далі йдуть в Суецький канал, і далі йдуть в Туреччину, в тому числі через Дарданелу і Босфор. Тобто ці можливості є. І для цього, щоб це зробити, треба переламати те, як вони думають, і про цю війну, і про санкційну політику тощо. Тобто, розумієте, ми зробили висновок. Ми, звичайно, от за 2-2,5 роки вже майже великої війни проаналізували, скільки ми цим 10 років займаємося санкціями, ми проаналізували, так би мовити, мотиви, якими керувалися наші друзі, союзники і партнери і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі. Ми впевнені на 100%, навіть на 101%, що вся санкційна політика, яка з'явилися дуже оперативно, треба сказати, наприкінці лютого 2022 року, ідея в неї була така, що Україна через 3 дні, або через 3 тижні, або через 3 місяці припинить існування. Точно так же, як у багатьох інших сферах. Тобто вони не вірили, що Україна вистоїть, і тому там між рядками, так би мовити, закладена така ідея. Ну, Путін окупує Україну, а ми потім потроху будемо цими санкціями з Росією спілкуватися як предмет перемовин, як предмет торгу політичного, так? І поступово, вже без України на карті світу перейдемо до business as usual, так? Тобто бізнес як завжди, як зазвичай. І зараз головне, я маю сказати, що насправді останні 3-4, майже 5 місяців і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі вже є голоси, причому дуже авторитетні голоси, які кажуть про те ж саме, що й ми. Ну, наприклад, є такий гуру світової американської санкційної політики Деніел Фрід. Він очолював весь санкційний напрямок Сполучених Штатів кілька років. Зараз він вже, йому далеко за 70, він працює експертом. І він нещодавно сказав, в принципі, те ж саме, що ми кажемо. Тобто він сказав, зараз працює модель адресні санкції плюс. Ну, тобто адресні санкції, там списки підприємств. Наразі там 3,5, якщо казати про юридичні особи, тобто про підприємства, то в санкційному списку Сполучених Штатів, ну, приблизно 3,5 тисячі російських підприємств. В українському 7, в європейському близько 1000.
красиві цифри, правда? Да. І вони формуються саме так: адресні санкції плюс. Тобто наклали санкції на 100 підприємств, потім через кілька місяців додали ще 100, а потім ще 50 там і так далі. І він сказав таку дуже там потужну фразу: а треба переходити до підходу ембарго мінус. Тобто заборонити все, заборонити всю торгівлю з Росією, всю, а потім по якимось окремим критичним моментам робити винятки. І звичайно, що це повністю змінює підхід. Я оцей спіч свій, цей блок, може завершу ще однією тезою, яку ми зараз просуваємо самі і закликаємо, в тому числі от на нещодавному експертному форумі Кримської платформи, закликали всіх наших колег-експертів, незалежно від того, якими питаннями вони займаються. От що треба казати одне: санкції – це економічна війна, яка має своєю метою позбавити Російську Федерацію можливості заробляти валюту і витрачати її на придбання всього того, що на 80% йде через Китай. Мікросхеми, прилади, станки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, оцей зараз завдання стоїть, завдання, щоб зламати старий підхід і перейти от до такого підходу, що санкції – це економічна війна, вона має бути тотальною з боку цивілізованого світу, і тоді це буде мати потужний ефект. Інакше війна буде йти стільки, скільки Путін може заробляти на експорті своєї нафти там та нафтопродуктів з-за кордону Росії. У мене таке питання, власне, от ви дуже правильно сказали про Балтійське море, дуже це все прекрасно звучить, там про санкції, фіганції, тільки, да, там вихід є тільки у НАТО і у Росії. Ну, мало того, я би, в принципі, після того, як Швеція і Фінляндія увійшли в НАТО, назвав би НАТО таким, Балтійське море назвав би, знаєте, внутрішнім озером НАТО по великому-то рахунку, да? Ясна справа, що, наприклад, якщо танкер йде в Індію, окей, напевно, його чіпати не будуть. Давайте так, а що до Європи самої? Хоча б зменшується кількість нафти, яку купує сама Європа. Я вже мовчу про Індію там і так далі. Хоча б європейці самі. Чи все, як було 2 роки, коли ой-ой-ой, ми підтримуємо, все, молодці, красавчики, а тихенько самі на лівак російську нафту ми купуємо. Слушне питання цілком. Там є зміни. Зміни є позитивні. По-перше, в цьому році ми не пам'ятаю, що були випадки, які ми фіксували досить багато попередній рік, що танкер з російською нафтою прямим ходом з російського порту заходить до порту країни Європейського Союзу і НАТО. Таке було окремі випадки і на Балтиці. Такі були окремі випадки і дуже часто в порівнянні з Балтикою. Це відносилось до Італії. А перш за все до кількох портів, які на острові Сицилія. Звичайно, ми не могли не іронізувати по поводу сицилійської мафії. Але там є, в тому числі, нафтопереробний завод, який належить підприємствам Росії. І вони довгий час, поки це ніхто не контролював, поки ми не почали це кожного місяця кричати про це, публікувати, перекладати англійською і розсилати по всім цим країнам, і говорити в західних ЗМІ. Все це тривало, і це були цифри приблизно такі, там мільйон тонн на місяць нафти пішло отаким чином безпосередньо на порушення їхнього ж ембарго, йшло до європейських портів. Зараз майже немає прямих отаких рейсів, і дуже сильно скоротилось те, що ніяк не могла Європа вирішити, це рейдові перевалки, так звані.
Тобто, ну, оскільки я думаю, що більшість наших з вами глядачів і слухачів, для них це відносно новий термін, мова йде про те, що, наприклад, біля узбережжя Мальти, за межами 12-мильної зони, тобто територіальних вод Мальти, прямо на цьому кордоні стоять десятки танкерів, туди підходить танкер з Новоросійська і стає борт-аборт і переливає свою російську нафту тому танкеру, і там відбувається заміна порту відправлення вантажу. Крім того, в танкерах там оцих танків, да, тобто ємностей для нафти, їх там 4, 5, 6. От танкер, який приймає, він в один танк взяв російську нафту, в інший танк він взяв нафту з Саудівської Аравії, а в документах написав, що вона вся з Саудівської Аравії і пішов до Європейського порту. Тобто ми дуже багато сил поклали на те, щоб боротися з таким. Сьогодні ми по сирій нафті, ну майже, ну коли ми побачили минулий місяць, там 100-150 тисяч тонн таким чином, ну це вже в порівнянні з тим мільйоном, полутора мільйонами, що були в минулому році, це значний вже сух. Однак там ще багато роботи, бо дуже багато йде нафтопродуктів. Розумієте, увага вся сконцентрована на сирій нафті, бо її більше, та, і вона медійна, так би мовити. А нафтопродуктів трохи менше, і вони не так. А вони там різні назви в них, це складно вимовляти, мабуть, на телебаченнях. От це залишається приблизно в обсягах приблизно 500-600 тисяч тонн на місяць, і з цим треба боротися, звичайно. Що зробила Греція після того, як ми її майже півтора року критикуємо кожного місяця і публікуємо списки цих танкерів, звичайно. Вони там була в них таке наймасштабніше місце рейдової перевалки в Середземному морі, Лаконійська затока у берегів Греції, теж на межі їхнього морського кордону. Вона в цій затоці оголосила приблизно півтора місяці тому, оголосила військові навчання. Під цим приводом закрила цей район для цивільного судноплавства. І ці навчання почалися і ще не скінчилися, і ніколи не скінчаться. Однак це ж величезний бізнес, який грають мільярдери. Тобто ці танкери трохи на південь змістилися і зараз точно так же переливають нафту в іншому місці. Таких місць рейдової перевалки сім. І, власне, ми зупинилися на тому, що цих місць для рейдової перевалки російської нафти сім. Прошу, продовжуйте, будь ласка. Тобто, ну дивіться, нафту перевалюють російську нафту, танкери ще їх перевозять. В Атлантиці, неподалік від Гібралтару, навпроти іспанського порту Кадіс. Так. Дві перевалки працюють у північному узбережжі Марокко, в Середземному морі. Там є іспанські анклави, і ближче к ним це робиться. Оця Лаконійська затока в Греції, і зараз те, що змістилося біля острову Кітіра в Середземному морі, біля узбережжя Мальти, біля входу до Суецької протоки, неподалік ізраїльського порту Хайф. Тобто ми просто в цьому випадку, і розумієте, фактично, що може зробити держава, яка узбережжя якої розташовано там? Це не є територіальне море. Є принципи свободи судноплавства. Єдиний обов'язок, який є в цієї держави, що поблизу, це контролювати екологічний стан, бо це її виключно економічна зона. Ми навіть зараз так жартуємо з нашими іноземними колегами стосовно того, що якщо ви не знаєте, як це застосовувати, ми можемо попросити українські екологічні інспекції
вони вам зроблять майстер-клас і покажуть, як на будь-якому танкері за 2 години знайти 25 місць, з яких нафта витікає в море. І під цим приводом, значить, заборонити всі ці історії. Ну, тут жарти жартами, але це робити треба. І крім того, ми зараз просуваємо до Європейського Союзу таку ідею, що треба просто заборонити приймати там в європейських портах з цих рейдових привалів. І нарешті, якщо казати, от ми вже касові теми торкалися щодо кількості танкерів в санкційних списках. Ну, дивіться, треба їх туди включати всі. Просто всі. І тоді буде шум, гам, крик, лобіювання. Чому буду? Тому що з Балтики, дивіться, з Чорного моря після ембарго одразу, тобто протягом першої половини 2023 року, 70-60% танкерів, які перевозили нафту чорноморську, це були танкери грецькі. Зараз їм, грецьких судновласників, тобто компаній, що зареєстровані в Греції, зараз їх залишилося 11%. Тобто приблизно там 3-4 на місяць ми бачимо таких сортів Чорного моря. А з Балтійського моря, оскільки ми теж жартуємо, оскільки ми там не кошмарили, і крім нас ніхто не кошмарив, то там 32% – це танкери грецьких судновласників. Тобто з сотні 32 грецьких танкери було вправно. Треба, тому ми кажемо, треба негайно заборонити будь-що, будь-які вантажі перевозити суднам, які мають власників на території України, Європейського Союзу. Інакше, ну це... розумієте, європейці, ми нещодавно тут з послом одної дружньої дуже нам країни Європейського Союзу спілкувалися, вони розуміють, дипломати, вони розуміють, да, тому що інакше виходить, що ми однією рукою ми допомагаємо Україні грошима, зброєнням і так далі, а другою рукою ми платимо такі ж гроші Путіну. От, тобто це розуміння приходить, це треба дотискати, і будемо дотискати, що ж тут нам залишається. Але треба припинити оцей потік нафти і нафтодолу. Ну, однозначно. Як показує практика, Росія завжди йде на будь-які перемовини тоді, коли ціни на нафту падають. Ну, абсолютно точно. Це сировинна країна, яка на 100% завжди залежить абсолютно від ціни на сировину. Так. Поки сировина в нормальній ціні, у них є бабки. Ну, що би вони зупинялися, здавалось би. Тут у мене, напевно, найболючіше питання. От ви сказали, що там приходить розуміння і так далі. Але я не сумніваюся, що в Європі все одно є достатньо серйозна кількість бізнесів і політиків, які можуть навіть хотіти продовжувати торгувати з Росією навіть не через те, що вони там Росію люблять, і не через те, що вони там умовно проросійські, а просто тому, що, наприклад, я це чув від багатьох європейських політиків, вони кажуть, ну окей, типу, а яка у нас альтернатива? Американці, які все захоплять? Ну, російська нафта, це, типу, для нас стала виходом в тому сенсі, щоб американці нам там не диктували там все і так далі. Тому, да, звісно, ми все розуміємо, Путін плохой і все остальне, ну, розумієте, да? Тому от мені дуже цікаво, що вони вам говорять, і от яка ваша візія от саме на такий аспект. Розумієте, ми кажемо в таких випадках про те, що вони поводять себе так, як поводили себе багато країн світу перед 39-м роком. Коли вони рахували свої прибутки і свої витрати, от, і дорахувалися вони всі, як відомо, до того, що не стало ні прибутків, ні цих витрат, а стали одні, а вони були або окуповані гітлерівською Німеччиною, так, або переналаштували всю свою економіку на виробництво озброєння, як зробило тоді Сполучені Штати, так, і весь бізнес переналаштували на це, тому що війна прийде до них. І це нам теж їм треба, не хочете зараз
з обвинити Путіна, війна прийде до вас. Прийде вона, і ви будете вимушені. Сьогодні ви там умовно всі разом там 100 мільярдів доларів допомагаєте Україні. Ви вимушені будете, значить, витрачати, значить, в 5, в 10 разів більше і забудете про свій бізнес і так далі. Тобто тут вже треба малювати їм геополітичні прогнози. А геополітичний же прогноз такий, що фактично зараз, фактично йде процес, коли всесвітня глобальна економіка, вона ділиться на три частини. Ну, можна сказати, на дві. От одна частина – це цивілізований світ, який проти Путіна, який підтримує Україну. Друга частина – це країни на чолі з Китаєм і Індією, які не підтримують Україну, не підтримують санкції, і таким чином вони на боці Путіна. І це буде, воно вже починає складатися внаслідок торговельних обмежень, і це не повернеться назад, як було там ще кілька років тому, коли будь-хто в світі торгував будь-якою країною, крім там Ірана, значить, Північної Кореї, Венесуели. Тобто ця ситуація розширюється, це те буде, світ буде поділений економічно в тому числі. Ну і дивіться, наприкінці минулого року, значить, таке розуміння вже стало з'являтися не повністю, але стало в Сполучених Штатах. Ви ж дивіться, от все це те, що вони пам'ятаєте, ми всі пам'ятаємо розмови кінця лютого 2022 року, тобто перші дні Великої війни. Пекельні санкції ми зараз введемо. Російська економіка обвалиться на 20-30%. Це казали провідні економісти світу. Я ніколи не називаю, прізвище, імен. Але всі фахівці, вони знають, про кого йдеться. Дійсно, про поважних людей. Не обвалилося. Чому? Тому що погано знали Росію. Чому в нас перші наші союзники, які більш за все нас розуміють, це поляки, це естонці, латиші, литовці. Так? Це люди, які знають, що таке природу Російської імперії на своїй шкірі, так би мовити. А ці країни, вони далі. Для них Росія – це золоті роки після 1991-го. Для них це сотні підприємств, які вони створили в Росії. Там тільки з десяток одних, мабуть, автомобільних заводів було, де вони випускали машини. І дивіться, вийшло приблизно 3 тисячі там було отаких дочірніх підприємств іноземних в Росії на початок, на 24 лютого 2022 року. З них вийшло близько тисячі. Тобто 2 тисячі продовжують працювати. Вони, є такі оцінки наших колег закордонних економістів, що вони сплачують за рік, сплатили за минулий рік до бюджету Російської Федерації приблизно 80 мільярдів доларів. Тобто вони профінансували, так би мовити, 1,5-2 місяці війни проти України. І вони, знаєте, там процедури, права бізнесу, да, і всі ці компанії – вони тягнуть час, ой, як важко вийти, а зараз Росія заважає. Де ж ви раніше були? От нормальні компанії, да, в яких не забули ще, що таке мораль в бізнесі, да, що таке етика в бізнесі, а вона колись вони була? Вийшли в перші дні.
пане Ні, Андрію. вони вийшли в перші дні. Да. Ну, я просто Ну, розумієте, звичайно. я Да. з одного боку з вами погоджуюсь з приводу етики, але я як тут не згадати компанію Coca-Cola, яка під час Другої світової війни Так. спокійно працювала з Третім Рейхом і так далі, і тому подібне. Ну, про те, що там, Так, ладно, так. менше з тим, що німецькі компанії, там, які працювали в Третьому Рейху, продовжують працювати, ну то менше з тим. Але ну там не мені вам розказувати ці всі історії. Я от. Ну, от я, от, до речі, давно хотів вашу думку спитати, враховуючи, що ви дуже вкорінені в цю тему. От все-таки, коли ми говоримо про таке про етику в бізнесі і так далі, може, тут все-таки питання в тому, що політичний клас здійснює недостатній тиск. Ну, тому що все-таки, ну, є ж поняття бюрократії якоїсь і політичної, і політичної еліти. Якщо вона не дає відповідні сигнали, або вони кажуть, ну, ви там як те, та, ну, не очень там, ну, типа, для віда, ну, не сильно. Ну, бо я просто не розумію. Тобто, знаєте, от, наприклад, британці, вроді би, вийшли, але потім ти читаєш про те, що, наприклад, країни Балтії, це ж наші друзі, але через їх порти продовжують іти величезні обсяги російського там продовольства і так далі. Ні, я ніяких претензій ні до кого не маю. Я просто, знаєте, так, стоп. Ви ж кажете там прокляти кремлівський режим, бу-бу-бу-бу. При цьому через Клайпіду, через всі порти, там через Венспілс продовжують іти. І ти такий думаєш, так камон, а what's going on, ребята, поясніть, будь ласка. От мені цікаво ваше, ну, може, навіть етичне от ставлення. Що, не з точки зору навіть конкретики, що робити? З тим, я розумію. Я думаю, що ще не так давно хтось з українських спікерів найвищого рівня сказав, що насправді виходить так, що про цінності європейські і цінності західного світу цивілізованого зараз більше каже Україна, ніж наші друзі, союзники і партнери. Чому? Тому що вони забули. Це ж забувається. І там, де, ви абсолютно праві, там, де навіть не тисне уряд на бізнес, бо не можуть вони так тиснути на бізнес, да? Не можна цього робити, але там, де президенти, прем'єри, де провідні журналісти кажуть, ну дивіться, оця ж компанія Імерек, так? Вона поводиться не так, як має поводитися американська чи німецька компанія. І це діє. Чому? Тому що це діє на їх. Звичайно, що наша діаспора, яка там зараз збільшилась за кордоном, коли вона це каже, це теж впливає. Бо переважно населення цих країн, воно підтримує Україну. І коли вони кажуть, що отака торгівельна марка, да, вона платить гроші Путіну, ну будуть, в них будуть знижувати ці продажі. Не одразу, але будуть. І фактично оця наша велика війна і те, що робить український народ, вона повертає світ до розмови про цінності, про етику бізнесу, в тому числі, значить, від просто заробляння грошей. Це хороший процес, дай Бог, щоб він йшов, бо це таке пінгрунтя, на якому все це має зростати. Ну і дивіться, так, сьогодні просто непристойно бути політиком, який підтримує Росію. Я не кажу там про відомого там очільника Угорщини, да? Але ж ми бачимо з вами останні роки, як ті, хто завжди там проголошував дружбу з Росією, навіть ці політики розуміють, що хочеш бути в парламенті, ну, не треба вже так говорити, треба підтримувати Україну там. Тобто такий сув йде, і дай Бог, щоб він йшов швидше, звичайно. От, добре, повертаючись до питання перевалки, та, ну, от ви пояснили, що, ну, формально кажучи, типу, ну і що, що воно біля іспанського порта? Ну, це ж не іспанські територіальні води, правильно? Тобто, формально кажучи, ніяких претензій вроді як і нема, але з іншого боку, да. Але от мені цікаво, от умовно, якщо таке почать робити, країна це почне робити, вона ж тоді, ну, різко погірше стосунки з Росією, правильно? Чи ні? Чи що Росія може? Чи що Росія може, ну, скажімо, умовно, от іспанці вирішать, а ну пішли ви нафіг від Сіути там якоїсь, біля якої ви там перевалку робите. Ну і що тоді Росія може зробити? Відправити свій крейсер туди чи що? Ну що, от що вона буде робити?
Нема чого в них відправляти. Ну, Так? власне. А по-друге, ну всі ж європейські країни, ну нічого десь ні, вже не буде більш страшного в їх відносинах з Російською Федерацією, ніж то, що вони там постачають там танки, гармати, засоби ППО, ракети, зараз літаки і так далі. Тобто їх відносини з Росією це не нашкодить, бо ці відносини і так у всіх них вже їх вже майже немає. От і будемо сподіватися, що це, ну, на жаль, це такі процеси, коли це стосується свідомості, да, там якогось інтелектуального рівня, культурного рівня і світових політиків, і населення, виборців цих країн. Ну, це не прості питання, але це ми бачимо, що тут такі суви є. Треба це продовжувати. Чим ще торгує Росія, скажіть, будь ласка, дуже активно на морі, і там кораблями і так далі, окрім нафтопродуктів і нафти? Ви ж це теж відслідковуєте, я думаю. Ну, дивіться, було до 2022 року, приблизно років 10 було так, що приблизно 70% це була нафта і нафтопродукти. 70%, якщо рахувати це в доларах, да, виручка в доларах. Природний газ, про який нам прожужжали всі вуха, і не тільки нам, і за кордоном. Частка природного газу була до 20% лише. Ну і є ще відсотків 10 сумарно, це зерно, це вугілля, відсотків 5, якісь там хімічні добрива. Тобто це не є суттєвим. Це не є суттєвим. Газу зараз нема на експорт, майже нема. Тепер головне ще вибити в них нафту і нафтопродукти. Плюс от хотів, щоб ви ще раз нашим глядачам і слухачам розказали про спуфінг. Це дуже цікава історія, коли викладаєте ці скріни, як реально російські кораблі пливуть по території Ростовської області, там чи там по Криму, вони пливуть прямо в районі Сімферополя. Для чого вони це роблять? Я просто не можу зрозуміти, який смисл в цьому вже зараз, враховуючи ситуацію. Щоб що? І що таке спуфінг? Ну, давайте ви поясніть, будь ласка, бо раптом хтось не знає. Це значить, просто я вас читаю, хто такий розумний. Поясніть, будь ласка. Тобто, ну, якщо ми подивимось на карту, так, то кожне судно там, наприклад, із Новоросійська до Босфору, йде майже по прямій лінії. І так воно йде. І від Босфору до Одеси воно йде майже так, і так далі. Тобто, у всіх суден є рекомендовані маршрути, значить, якими вони йдуть. Це ми їх бачимо, да, і вони орієнтуються на сигнали їх передавачів автоматизованих інформаційних систем. І на ці ж сигнали, оскільки це тут грає GPS, на ці ж сигнали можуть орієнтуватися, як слушно думають Російські Федерації, наші ракети, наші безпілотники, наші морські дрони і так далі. Тому вони зараз перетворюють, ну і крім того, є ж така особливість ментальності цих наших північних і північно-східних сусідів. Вони ж завжди хочуть, мріють зробити комусь погано, так? От просто так, щоб знали. Ну, є така риса. Тому йдуть в нас судна зараз українським експортним коридором до одеських портів. Вони прекрасно розуміють, що це перемога наша, що відмовились від їхнього коридору разом з ООН і з Туреччиною, що ніхто, увага, ці судна не доглядає в Мармуровому морі, в протоці Босфор, як було. І вони прекрасно розуміють, що це не тільки українська експортна виручка, яка йде до
з якої фінансується наш бюджет військовий, наш воєнний бюджет. Тому що да, у нас зараз ситуація яка? У нас всі соціальні потреби країни фінансують наші друзі, союзники і партнери. Тобто все це йде от той соціальний блок бюджету, бо з цих коштів витрачати їх на оборону не можна. Такі умови. Значить, а оці друга половина бюджету, прибутків бюджету, доходів бюджету, яка Україна витрачає, офіційно витрачає, да, через бюджет на війну, вони формуються в тому числі з тих мільярдів доларів, які привозять нам експорт з наших портів Одеської області, Дунайських і зараз Чорноморських. От. Їм, звичайно, це не подобається, але ще більше їм не подобається, коли вони розуміють, що їхній флот загнаний в Новоросійськ, вони не ризикують навіть виходити далеко від Новоросійська, а це значить, що судна оці, хто, що йдуть до одеських портів, ніхто не доглядають. І, звичайно, в своїй хворій уяві вони там намалювали вже, що там везуть нам ракети, снаряди, значить, і солдатів НАТО на цих суднах до Одеси. От, тому вони хоч чимось хочуть цим, значить, цим завадити, тому вони засобами радіоелектронної боротьби змінюють реальне місце знаходження цього судна в морі. Тобто воно фактично, наприклад, знаходиться в районі Констанції, але оскільки там працює станція РЕБ з Севастополя, там на клавіатурі набрали координати, і воно виглядає у всіх системах морських відображення морської обстановки, воно виглядає, що він на суходолі в Криму, а іноді в Києві, а іноді ми сміялися, що вони так хотіли сховати свої судна, які йдуть через Керченську протоку, що вони їх загнали всі спочатку на злітно-посадкову смугу в аеропорті Шереметьєва, а потім в аеропорті Сімферополь. Ну, тобто це, ну, звичайно, що це створює, крім всього, воно створює ризики для судноплавства. Бо вся ця інформація, всі ці екрани з місцезнаходженням суден, вони виведені на монітори, які розташовані в ходовій рубці кожного судна, яке йде в морі. Так, звичайно, в судна ще є там свій локатор, який дає іншу картинку. Але ну, моряки, штурмани, капітани, вони вже звикли з цим. І, звичайно, що це їм заважає і потребує додаткового часу, щоб зрозуміти, а що там відбувається, бо в морі ж багато сотень суден знаходиться. І капітан судна, і штурман мають це враховувати. Тобто це заважає морякам в управлінні своїми судами, створює небезпеку для судноплавства. От, тобто, і це вони роблять вже. І те ж саме вони роблять з координатами літаків над Балтійським морем. Угу. Нещодавно там Швеція скаржилася на це, то перед цим, здається, Німеччина і Фінляндія. Ну, тобто, це такі пакості, які вони, розумієте, коли країна розуміє, що в ній нічого нема, що техніка в ній ніяка, що вони втратили вже майже всі свої замовлення на експорт озброєнь, тому що всі подивились, що це за озброєння, що в неї нічого немає, жодних технологій, крім нафти. Ну, тобто оці пакості зробити, це в них за щастя. Вони, думаю, що вони отримують від цього насолоду. Дякую вам дуже за розмову, пане Андрію. Дякую за ваші оцінки. Цікаво було послухати. Ну, я сподіваюся, люди, які це слухали, вони, мені здається, ну, хоча б трошечки зрозуміли, в чому головна проблема зараз, напевно, нашої війни, окрім, власне, суто військового компоненти. Ще раз і ще раз наголошуємо те, що сказав пан Андрій, я від себе можу дати. Поки у Росії є нафтодолари, поки у Росії є що продавати, і це купують, ну, є продавати, це у них завжди буде, я маю на увазі, поки це купують, вони будуть продовжувати воювати. До речі, зверніть увагу, шановні слухачі і глядачі, що
закінчення війни в Афганістані якось так дуже цікаво співпало, до речі, з різким падінням цін на нафту. Кстати, в чеченській першій кампанії теж. Ну, якщо там раніше дослідити там на зерно, коли ще не було нафти і так далі в Російській імперії, воно чомусь завжди чітко співпадає з такими моментами. Дякую вам дуже за розмову. Повторюсь, Андрій Клименко, керівник моніторингової групи по санкціях та свободі з однопластів, керівник проекту Інституту чорноморських та стратегічних досліджень і головний редактор Black Sea News. Дякую, що дивилися. Побачимось, почуємось.